Всім привіт, всім добрий день. Вже зараз 12, початок першої. І в мене зараз тут перерва між клієнтками. Час, годинка одна. І я вибігла і мусор винести заразом. І думаю, мені ж цікаво отримати ж ту міжнародну посилку. То я це ж вибігла і за посилкою. І мені ще треба забігти, злоті купити. Ну, знаєте, щоб були на всякий пожарний, щоб були якісь злоті в мене в дорогу. Тому що, наче як білети в мене вже всі куплені, все, але ж ну, треба, щоб якісь кошти були. Тому зараз пробіжусь, оце поки в мене годинка часу є. І тоді ще в мене ще одна клієнтка, і все. У мене сьогодні тільки дві людини, тому я сьогодні працювати дуже багато не буду. То буде щось, може, вдома ще, а тоді дінька прийде. Не знаю ще, чим мені займатися і що мені ще робить. В общем, тоді я вже придумаю, що його робити. Їсти вчора я приготувала, наче не треба більш нічого. Ну, побачу, чим я буду займатися. Зараз біжу за посилкою. На сьогодні таке тепло. Прям вже, ну знаєте, літо-літо. Я навіть не знаю, скільки на вулиці. Ну не менше 25 градусів. Дуже тепло. Дуже прям тепло-тепло. Я в одній футболці. І, знаєте, геть не холодно, ні грамочки. Дуже тепло, так гарно, каштанчики, не можу ними налюбуватися. Так, підходжу до пошти і думаю, що зараз заберу посилочку. Все в порядку, я посилочку отримала. Так що зараз прийду додому і покажу вам. Розпаковку. Сьогодні буде розпаковка. Це, ви знаєте, перша посилка, яку мені прислали глядачі. Ще ніколи такого не було. Так що будемо дивитися. Пробіглась я вже по всім справам. А ну-ка, встигаю? Так, 12:36, встигаю. Встигаю ще навіть, мабуть, і встигну. І посилочку вам показати. Біжу додому, забігла, купила злоті. Хотіла, правда, менше, а не було, то прийшлось купувати 100 злотих. Ну, в общем, забігла ще, взяла Дені вкусняшку, бо він же ж приїде, а тоді скаже, бабушка, вкусняшка є? Тому вкусняшку купила, все купила. А, купила ще язичків свинячих. Мені подобається, знаєте, вони недорого, і це чисте м'ясо, без всяких кісточок, без нічого. По 115 гривень язички свині. Все, біжу тепер додому. Я вже вдома. Ось, язички ті, що купила. І сьогодні вирішила, знаєте, як вкусняшки купити. Отакі Денису. Ось даже була якась по знижці. Він їх раніше дуже любив, а це вже давно дуже я йому їх не брала. А це ще набрала з наших волошкових полей всякі різні сирочки отакі. Денька теж раніше так їх любив. Ну, знаєте, хоча й кажуть, вони там з хімією, але раз в півроку можна. То це взяла. Ну і посилочка, що мені прийшло. Я знаю. Звісно, тому що ми ж з Дашою спілкувалися. От. Знаєте, я так давно вже мріяла, думаю, коли я скажу вам, розпаковка, перша моя посилка. От. Так що розпаковка. Дай Бог не остання. Так, ну... Розпаковуйся, давай.
запечатали. Посилочка прийшла до мене з Ізраїлю. Не пам'ятаю, чи я казала вам, чи ні. Посилка з Ізраїля. Ох ти, Господи. Запакували. Так. Зараз поки розпакую. Та що ж такое? Давайте. На совість. Ой, Господи. Наказали мені ці посилки розпаковувати. Що таке? Я ж все начала. Ні, не все прорізала. Та все. А, воно тут не наклею. І, мабуть, отак я це скоріше буде. Порву його, бо воно і наклею приклеєне. О, і письмо. О, ого, скільки мені Даша всього поклала. Даша мені вислала каву. Знаєте, я завжди в пошуках смачної кави. І вона мені якось написала в інстаграмі: ви не пробували нашу каву ізраїльську? Я кажу, у нас немає ізраїльської кави. І от вона мені запропонувала вислати каву. Я бачу двох видів кава. Є отака кава і отака кава. І їх так багато. Раз, два, три, чотири, п'ять таких кав і одна якась зелена. Є письмо. Здравствуйте, Таня. Очень рада с вами познакомиться. Если будут ошибки, заранее извиняюсь. Я живу в Израиле с 11 лет. В Украине я училась до 5 класса. Потом моя семья переехала в Израиль. И теперь мы все живем тут с 97 года. С большим удовольствием посылаю вам кофе. Это турецкое кофе, но приготовлено в Израиле. Израильская фабрика. У нас родственники всегда просят его передать. Я подумала вам тоже передать. Почему нет? Нет, на пробу. Надеюсь, вам понравится. Многие любят это кофе. Красный пакет – это просто черный кофе, а зеленый пакет – это с приправой кардамон. Обов'язково покуштую, но на любителя. Спасибо вам большое за видео, блоги, рецепты. Люблю смотреть еще и готовить по вашим рецептам. Вообще, вы очень добрая, хорошая и приятная женщина. Мирного неба над Украиной и скорейшей победы, Даша. Ой, і мені так приємно, Дашенька, велике-велике дякую тобі за те, що ти аж, хтось навіть киля прийшла до мене ця посилочка. Велике-велике дякую. А каву я покуштую, обов'язково скажу своє враження. Бо зараз в мене вже без 10 час, а на час у мене клієнтка, то я зараз швиденько перевдягаюся і буду працювати. А тоді відпрацюю, будемо куштувати каву. Я вже відпрацювала дівочку. І я вам казала, дві людини сьогодні, та і все. Угу. Написала мені ще дівочка одна. І тепер я буду працювати взагалі там. Ну, вона прийде аж на півсьомого вечора. І на дві процедури, то це взагалі я там буду працювати до, не знаю, до дев'яти, дай Бог, якщо встигну. А я ж таки хочу каву куштувати. Та що таке? У мене тут щось електроподжиг заїжджає, заїдає на цій конфорочці. Та що таке? Так, ладно, поставимо на цю. Так. Ой, а ця дуже велика. Все, зробила цю комфорочку собі. Так, покуштуємо. Ну, я зараз відкрию таку звичайну чорну каву. Який аромат. Дуже, дуже гарний аромат. Прям, ну, нема такого, знаєте, ні перепаленого, нічого. Ой, смачний аромат. І навіть зварю. Знаєте, щоб уже відчути натуральний смак кави, зварю.
Але не таку на ложечку, щоб не кріпка була, бо я вже сьогодні пила каву. Це вже другий раз. Ну, я вже, якщо мені аромат уже навіть подобається, то я так думаю, що кава буде смачна. І поки моя кава тут вариться, в мене знову було питання, якою фарбою я фарбуюся. Я вже дуже багато разів її показувала, ну я розумію, що ви не будете переглядати там всі відео, хоча в мене навіть є відео, якою фарбою я фарбуюся. Я фарбуюсь отакою фарбою, це СЙОС номер 13.0, ультра тут якийсь щось, ну ось дивіться. Це єдина фарба в СЙОС, яка висвітляє на 9 тонів. Всі остальні там вони висвітляють 4-5 тонів. Але ж ви повинні розуміти, мене, знаєте, не тільки мене глядачі питають, якою фарбою я фарбуюся, мене навіть питають дуже часто клієнтки мої, там, знайомі мої, тому що, ну, ну, так подобається колір. Але я вам хочу сказати, що не значить те, що якщо ви пофарбуєтесь, і у вас буде такий же колір. Тому що в мене от такий пігмент волос моїх, що в мене от вони висвітляються от в такий білий колір. А ви можете висвітлитися, і у вас буде або рижина, або жовто-жовтизна, як у курчати. Все залежить від того, який пігмент волосу. А от, тому волосини. Тому це тільки треба пробувати, і тоді, можливо, ну, ви побачите, чи те, чи не те. От, наприклад, у мене в Альони, хоча в неї сама волосинка тонша, ніж у мене, і світліша, але вона висвітляється з жовтим відтінком. А, от, а я, бачите, я нічим не тонуюся, нічого, в мене такий колір волосся. Так, що це таке? Відповіла. СЙОС 13.0 номер. І кава моя. Це так, думаю, знаєте, поки кава завалюється, думаю, я зараз умі на питання відповім. Ой, і зараз у мене, це зараз тільки третя година, да, півтретього, ну зараз каву поки поп'ю, це вже буде 3 години, і в мене ще там 3 години залишиться до 6 часов вечора, та я це думаю, може піти на балконі поприбирати, якраз буде в мене час на це, мабуть так і зроблю. Поприбираю на балконі, бо я ж так тоді, ото було холодно, дощі, то я так і не прибрала, а там ще треба поприбирати мені трохи. І винести нарешті оті помідори. Я вже все винесла з квартири, якби все вже на балконі мої, всі розсади, всі розтіжки, а тільки помідори, які стоять у мене, ті, що я оцей, ну, їх їла, ті, що в кабінеті стоять, тільки ті залишились тут. Аромат такий кави. Ну що, ви відчули, як аромат кави запахтів? Дуже ароматна кава, ще не пробувала на смак, але ароматна дуже прям. Я люблю, коли кава ароматна. І така, знаєте, от аромат кави.
а не горілого чогось чи ще чогось. Просто аромат кави. Компромат. Їж давай. Уже влігся. Це барін сидить оце тут і не хоче їсти. Мультики дивиться. І все. Ти чого твориш? Садись, давай в машину, поїхали. Так, зараз вам покажу, що в мене тут на балконі робиться. От. Оце ж я повиносила. Так камера приближає. Повиносила оце ж перчики ці. А цей взагалі, дивіться, який громадіна. А тут же ж їх, цих перців у мене начіплялось. Ну тут же, бачите, який величенький. Один, і ось другий, і ось третій, і там он четвертий, і тут ось, і тут ось, дивіться, по два зразу. Перців щось цей раз так багато начіплялось. А з огірками щось у мене от біда і все. От вони в мене не ростуть. Якщо все росте, то це не росте, геть зовсім чого не розумію. Синій вже такий здоровий. Цей огірочок теж ніяк щось не почне щось нічого. Ну, це таке щось. Щось таке. От. А ці помідори, це ці помідори, які в мене стояли тут в кімнаті. І вже ось теж помідорчик, бачите, один висить. І вони он, починають тільки цвісти. Он, бачите? Починають зараз тільки цвісти. То, можливо, теж скоро будуть помідорки. І тут синій ось теж, який ніяк не зацвіте. Ось він повикидав, наче, але ще не цвіте. От. І це мені треба зараз на балконі якось тут поприбирати. Полюку повитирати, оці коробки поприбирати. І там якраз стануть, я коробки приберу, і там якраз стануть помідори, ті, що в кабінеті стоять. Бо вже немає тут де. Все заставлене. У мене балкончик маленький, невеличкий. А тут ще ось квіти стоять. Ви бачите, в мене ще й фіалочки є ті, що я садила. Провела вам екскурсію на балконі. Ну що, покуштуємо каву. Вона трошки постояла. Я дуже гарячу каву не п'ю. Я, знаєте, в мене така звичка, що в мене кава або чай завжди стоять. Як я працюю, вони коло мене стоять. І тому виходить, що я п'ю завжди холодним. Я вже розповідала якось. Ну, попробуємо. А це ще гаряча. Ну, дуже ароматна. Ну, така гарчинка відчувається. Я це в сильно гарячій каві, я не можу смаку розібрати. Ну, смачна кава, смачна. Дашенька, дякую ще раз. Велике-велике дякую за те, що тепер твоя кава буде мене ранками радувати. Я буду пити і казати, це ж Дашенька мені прислала. Дякую велике, велике-велике. Таке-таке велике.